Підготовка до опалювального сезону триває в ОСББ Дніпра. Труби замінюють, промивають та перевіряють на проходимість. Наразі завершуються підготовчі роботи у багатоповерхівці на Старокозацькій, 65. Проінспектувала хід робіт і знімальна група відкритого. На горищі Старокозацької, 65, підрядники монтують нові труби з кінця вересня. Під'єднують до центральної системи та готують будинок до опалювального сезону. Мешканці майже 150 квартир у 7 під'їздах чекають сезону теплих батарей. Пані Ніна мешкає у будинку 12 років та зазначає, особливих проблем з теплопостачанням тут не було. Пощастило із самим домом. До опалювального сезону завжди ждемо, щоб включили опалення. Але будинок наш теплий. Взимку ми ніколи не мерзнемо. Мабуть, тому що це стара будівля, якось там вони робили інакше, ніж зараз. Пощастило пані Ніні із сусідами. 2 роки тому мешканці Старокозацької, 65, створили ОСББ. І відтоді самі турбуються про свій добробут. Спеціалісти зазначають, у Дніпрі відповідальність за підготовку до опалювального сезону будинків несуть очільники ОСББ. Крім того, співвласники можуть отримати співфінансування чи повне фінансування на модернізацію теплової мережі. Голова правління, готуючись до системи, підготовуючи систему опалення до опалювального сезону, має перше це забезпечити якомога легшу проходимість теплоносія трубами. Це є заміна труб опалення, це є і промивання, і перевірка перед опалювальним сезоном. Тобто підготовка починається дуже зарання і триває, в принципі, аж до опалювального сезону. Через забиті труби в будинку якість тепла зменшується, а от вартість, навпаки, збільшується. З новими трубами мешканцям Старокозацької, 65, це не загрожує. Підрядники завершують роботи і вже готові протестувати комунікації до опалювального сезону. Замінені труби від центрального отоплення чердачного поміщення, 7 під'їздів. Виповнені ремонти на 95%. Запуск плануємо завтра, перевірочний. На 2022 рік дніпряни вже подали понад 500 заявок на участь у програмі співфінансування ОСББ. Йдеться про заміну мереж теплопостачання, встановлення теплопунктів. Можливе подання заявок і на державну програму «Енергодім», яка передбачає заміну системи опалення та термомодернізацію будинків. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».